Віктор Володимирович Коваленко. Народився 5 серпня 1950 року в Дніпропетровську в родині медсестри і водія. З 12 років закохався у вітрильний спорт. Цьому сприяв його батько. З 1973 року член збірної команди СРСР у класах яхт, летючий голландець і дракон. Закінчив Миколаївський педагогічний інститут, після чого перейшов до іншого класу яхт 470, в якому став чемпіоном СРСР. Після розформування радянської збірної у 1984 році став тренером, заслужений тренер України, віце-президент Федерації вітрильного спорту. У 1997 році переїхав у Сідней. Згодом став головним тренером збірної Австралії з вітрильного спорту. Підопічні Коваленка в сумі завоювали 6 золотих і 2 бронзові медалі на Олімпійських іграх. Має 2 прізвиська – Кремінь і Медалмейкер. Володіє 4 мовами – українською, російською, англійською та вітрильною. Вважає, що у спорті головне не вітрила чи яхти, а люди. Вітаю на 9 каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. І сьогодні в мене гість з-за океану, з іншої півкулі нашої планети. Його звати пан Віктор Коваленко або пан Кремінь, або містер Медалмейкер. Правильно? Ну так. Будемо казати, що так. Здравствуйте, Віктор Владимирович. Ви дійсно к нам прилетіли із Австралії. Не зовсім, не зовсім з Австралії. Я прилетів сюди до Дніпропетровська, до Дніпра, з Марселі. Ми 4 дні тому ми закінчили фінал Кубка світу з вітрильного спорту. І австралійські спортсмени його виграли. І я вирішив завітати додому. Будемо говорити українською з вами? Ну, будемо говорити українською. Будь-якою. Тобто ви володієте російською, англійською, українською і вітрильною, так? І вітрильною. Вітрильна мова особлива? Особлива, так. Тому що коли я ще не знав англійської мови досконально, але знав вітрильні терміни, то було і для мене вивчити англійську було не так дуже важко. Пан Віктор, я не сказала, що ви тренер, видатний тренер. Вас називають легендарним тренером. І спортсмени, які є в Вікіпедії, скажімо так, да, або в антології різних там спортивних антологіях, там з бочку завжди є приписочка «тренер Віктор Коваленко». Так? Тобто це важливо, хто тренує того медаліста або того чемпіона. Обов'язково. Взагалі, ваш тренер перший зіграв велику роль у вашому житті? Чи не перший? І перший, і другий, і третій, і четвертий. Всі. І кожна зустріч з кожною цікавою людиною щось тобі дає, щось змінює в тобі, і кожна зустріч має весомість. І навіть сьогоднішня наша зустріч з вами буде для мене дуже важливою, тому що ваші питання заставлять мене відповісти те, що я не знав раніше. Завдяки кому першому ви полюбили саме цей вид спорту, вітрильний спорт? Тому що вітрильний спорт не настільки був розвинений в Радянському Союзі, наскільки я розумію, це було не дешево і певною мірою елітно, так? Ну, це, мабуть, був мій батько. Він не мав ніякого досвіду в вітрильному спорті, але він мав такий човен на Дніпрі. І моя робота була раз в 2 тижні поїхати на Дніпро, і з друзями ми повинні були почистити той човен від ракішок, які налипали. І як нагороду за те, нам давали змогу так повеслувати по Дніпрі. Подобалось? Дуже подобалось повеслувати, але один день був такий сильний вітер, і ми взяли таку ряднину і пішли, все. Це був парус? Так, це вітрило, був такий, вітрило. Так, це був такий, як вітрило. І після того ми думали тільки про вітрило. І ми будували такі маленькі модельки, ми змагалися, і
ми записалися до ДОСАФу на шлюпках там. Спочатку гребли, а потім казали, ну коли ми вже зупинимось грести, дайте нам вітрила, ми хочемо. Да, це так. Скільки років вам було? Років там 10-12? 12, потім ДОСАФ був 14, і потім наприкінці 14 я батько вже взяв мене за руку і каже, пішли, я тебе відведу до машинобудівник. Це була водна станція машинобудівник. І ми прийшли туди. А хто був ваш батько? Він був водій. Мама була медсестра, а батько був водій. Яке майбутнє ваш батько бачив, коли він відводив вас до тієї секції? Він взагалі віддавав собі таку відповідь, що ви станете спортсменом? Чи він просто задовольняв, скажімо, ну, вашу підліткову жагу до руху, до віддавання енергії там якоїсь? Ну, це не була, як так кажемо, мета така була. Така мета, щоб зробити з мене спортсмена великого чи високого, чи він бачив, що я, що то мені до серця, і він сказав, що треба допомогти, і привів, і ніхто навіть не думав, що я буду спортсменом. І навпаки, батько робив все, щоб я не був спортсменом, бо вони мене послали у Харків до академії військово-інженерної складати екзамени, а в мене було чемпіонат України через 3 тижні, я тільки думав про той чемпіонат, а вони кажуть, ні-ні-ні, тобі треба попасти до тої академії. Я кажу, так, а сам бігав там дзвонити на телеграф до своєї команди і казати їм, ну як ви там, тренуєтесь чи ні, бо в мене нема змоги тренуватися, як ви там, вони кажуть, ждемо тебе. Ну я як той є, не здав, не склав ті екзамени і повернувся додому, і ми поклали наш човен на баржу і поїхали до Нікополя, до чемпіонату України. Батьки сварили? Так, але ну, що вони поробили? Але що ж, свари не свари, а вже не склав, так? А потім я пішов в армію, я був там радистом, але я тут вивчав так радіотелеграф, і мені там сказали, о, ти попав спочатку в учбовий такий корпус. І вони казали, о, ми тут обучаємо на радистів, а ти вже маєш кваліфікацію, ти телеграфіст, все, ти не з нами. А я підійшов до командира і сказав, я хочу бути радистом. А він сказав, ні, то, що ти хочеш, то нічого не значить. Ти в армії. Ти в армії, ти будеш телеграфістом. А я кажу, послухайте, ви тут залишаєте 30 чоловік, щоб вони були радистами. Хто з них хоче бути радистом? Мабуть, 5. А я дуже хочу. Візьміть мене радистом, і ви не пожалкуєте, бо я хочу бути. І я коли в них був, він каже, ти? А він каже, так, ти влучив. То правильна ідея, ми тебе візьмемо. Я тепер здогадуюсь, чому прізвисько мене... Кремінь вам так, дали. Так, він мене залишив. І ми там... Я дуже так добре там вивчався і був такий ентузіаст. І ми, от там один хлопець, він був дуже талановитий, і він з Белгорода, і він був до того радистом, і він мав морзи, він робив дуже гарно. І ми з ним постійно змагалися, постійно, хто буде краще, хто буде краще. Досягли такого рівня, що ніхто там і не рядом не зміг стояти. Клас, ще, це такий спортивний дух у вас був, так? Да? І ще взагалі. Одна там мотивація була, ну і дисципліна там була, а нам там, якщо ми були найкращі, вони нам казали, ну може тут щось де-то не. Але ще одна мотивація була, то ті, що плохо навчався радіо, і які були не дуже дисципліновані,
і там в нормальних частинах їх там посилали на гауптвахту. А в нашій, бо у нас там був такий центр, він був дуже далеко від місця. А у нас була своя гауптвахта. Взимку треба було чистити туалети. Їх туди опускали в шахту з лопатами, вони там все замерзало, вони накладали, один накладає, і один з санчатками вивозить туди на городини. Нічого собі, у вас такі спогади. І ми, коли це побачили, ми кажемо, ні, ми будемо дуже гарними радістами, я ніколи не хочу туди йти. І дисципліна була гарна, і ми були, стали дуже добрими радістами. А ви взагалі впертий? Ну, впертий, ну, але я хочу сказати, що впертість – то дуже гарно, і це одна з таких якостей, яку треба гартувати в спортсменів. Але я думаю, що впертість… Але продуктивна впертість, треба, так? Треба було дуже, повинна бути дуже збалансована. Якщо ви робите шаблю, гарну шаблю, яка вона повинна бути? Гнучка. Дуже гарна, так? Але така гнучка. Якщо вона не гнучка, а тільки така, будемо казати, тверда, що вона зробить? Вона зламається зразу, тільки прижав. Вона не гнучка, пам, і зламалась. Але якщо вона тверда, рубати, але гнучка, то вона до бою. І то є така шабля, яка нам потрібна. А як її приготувати? Ви знаєте, як шаблі готують? Ні, не доводилося ще. Отакі гнучкі шаблі, їх готують дуже довго. Розігріли, стала красна-красна у печі. А потім що беруть? Молот, бем, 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 бем. Змінили трошки форму, що далі робити? Спробував. Ні. Ні? В піч. А, в холодне. В холодне, до води. А гарні дуже загартував, гарні шаблі. Навіть беруть креон такий, там, мінус 100 градусів. І жух, охолодили. Далі що? Знову до печі, гаряче. Знову гаряче. Це ви мені зараз про підготовку спортсменів розповідаєте, так? Це є підготовка спортсменів, то ми їх так. До речі, шабля схожа на вітрило чимось, тому що воно мусить по вітру гнутися, так, а не стояти як палка, правда ж? Так, також. І так ми готуємо спортсменів. Ми їх закалюємо, тобто ми їх то до печі, то до води, то до печі, то до льоду. А якщо зламається? А між тим ми їх формуємо. І не так, але формують теж. Там, коли роблять огороди такі, чи щось таке велике, то великою кувалдою – бум, бум. А коли роблять такі елегантні речі, то… Штучні. Двома двома можуть тук-тук-тук-тук-тук, а потім тум-тум-тум. Ювелірна робота. Тум-тум-тум. А ювелірна там маленькі молоточки, маленькі такі речі роблять. А якщо ламаються, спортсмени взагалі ламаються, було в вашій практиці таке, коли не витримували оцього холодне, гаряче? Чи вам такі не попадалися? Вам щастило? Ну, і щастило, але це є також... Залежить від тренера, наскільки гаряче і наскільки холодне. То все індивідуально? Індивідуально. І це залежить від металу, який ти береш, від матеріалу. Бо деякий матеріал, деяка сталь, ти її можеш гріти так, що аж ух, піч розплавиться. А був такий спортсмен матеріал, у вас, який міг би... теж заслужити прізвисько Кремінь молодший, тобто настільки сильний, що вам довелося ну, з ним. Багато. Були такі? Вони всі такі. Всі кремні, кремничата. Коли вони закінчують
будемо казати, наші університети, вони всі такими становляться. І мені з ними становиться все важче і важче, і важче, і важче працювати, бо вони становляться все твердіші, твердіші і твердіші. Але тому, що ми їх і в холод опускали, вони теж флексибельні, і вони гнучкі, і вони теж відчувають, коли треба трошки попустити. І якщо тренуєш спортсменів, які декілька разів чемпіони Олімпійських ігор, і багато разів чемпіони світу, і багато разів чемпіони Європи, то теж дуже видатні спортсмени, і вони вже дуже підготовлені, і в них мотивація висока, і амбіції, і, як то кажуть по-англійськи, то «іго», а по-українськи «его». Так, вони такі трошки егоїстичні, так, вони, бо без цього вони не можуть бути великими спортсменами. Бо... Тобто великий спортсмен – це великий егоїст, так, в принципі. Вони повинні трошки бути егоїстами, щоб знати, що там, наверху, може бути тільки один, там не може бути двоє. Коли ви закінчили кар'єру як спортсмен, ви мали медалі? Взагалі, як спортсмен, ви маєте медалі? Маю трошки медалі. Ми ходили на паради тут, в Дніпропетровську, на 1 травня виходили з медалями. Дуже багато нас було, і ми хотіли, щоб... Ми були горді бути в тому параді, і ми хотіли передати ту гордість всім тим людям, хто дивився на нас. Бо... Ну, спортсмени це були Окраса в Радянському Союзі, дійсно, це такі всі красиві, підтягнуті, а якщо ще й медалі. Як сказав наш земляк, він сказав, спортсмени вищої кваліфікації, вищого ранга, это бойцы передовой линии идеологического фронта. Це сказав наш великий земляк. Так, я знаю, я здогадалася. Але ви не були олімпійським чемпіоном, так? Ні. А скільки олімпійських чемпіонів ви виховали? Взагалі? Чемпіонів? Взагалі. Ну, взагалі медалістів. Не рахували? Ні, ти рахував. Я рахував, я готовий. Я готовий, так. Ну, ми завоювали 10 олімпійських медалей. 6 з них було золотих. Це в Україні? Ні. Чи в Австралії? Це за мою історію. Взагалі ми. Взагалі. Ми? Тобто це ви і ваші підопічні? Так, так. Ми і мої підопічні. 6 золотих, так. 6 золотих, одна срібна і 3 бронзові. Ну, нормально. 19 разів ми були чемпіони світу. І... 14 разів чемпіони Європи. Серйозно. І 2 рази мої спортсмени були, як то кажуть, спортсмени року в світі. Угу. Тобто в світі є фірма Rolex, яка вручає годинники тільки найкращим з кращих. В світі, на весь світ. Це ознака якості. Журналісти обирають найкращих 10 жінок і 10 чоловіків, і потім на спеціальному мітингу, кожен рік то міняється, вибирають тільки одного чоловіка чи один екіпаж, який може отримати той Rolex. І скільки ваших там? І... Дніпропетровці були, Руслана Таран і Олена Пахольчик в 97-му році, і в 2013-му році був вже один австралієць – Меттью Белчер. Слухайте, я читала, що вам дали спочатку тренувати жіночу команду, так? Нульову. Без досвіду, правда?
І на жіночий вітрильний спорт ніхто не робив тоді там ніякихось там ставок, да? А ви ще тоді були молодий тренер, початківець, так? Ну, була така історія. Так. Ну, тобто вам дали там, на тобі, Боже, що мені не гоже, а ось щось вийде. Чи не так було? Не так було. Я коли закінчив мою спортивну кар'єру, я почав працювати тренером на машинобудівнику. І потім, коли я там працював з молодими хлопцями, я до того, коли був в збірній команді СРСР, мене вже тоді викликали, і я вже тоді працював тренером на міжнародних змаганнях з юніорами. На чемпіонаті світу і на регатах там в Німеччині, і мене посилали, бо в мене була вища освіта, я закінчив з червоним дипломом Миколаївський інститут. Вони педагогічний? Так, так, на спорт відділ. Угу. Тобто батьки заспокоїлись, вища освіта у сина є, так? Так. І вони вже тоді, мабуть, бачили задатки, головний наш тренер. І коли я повернувся сюди, я розумів, що я можу зробити набагато більше, ніж я роблю. Але я себе всього віддавав хлопцям. Я написав таку записку до збірної команди СРСР, як би я змінив систему. Нічого собі, сміливо. Так, я написав до збірної СРСР і до збірної профсоюзів. Профсоюзи сказали, о, ми будемо тебе викликати на збори, щоб ти працював з провідними спортсменами профсоюзів. Ми тебе викличемо, не хвилюйся. А тоді головним тренером збірної команди був Соболєв. І він був з ЦСКА ВМФ. І тоді була така ВМФ-мафія. І тому я і не попав на Олімпіаду, що вони все дробили. І інші хлопці, Гусенко Валерій, він теж не попав, бо то ВМФ, тільки ВМФ. Всі якщо свої. Ти не там, то ти за бортом. Ніде. І він таки мене викликав і каже, я тобі не можу запропонувати роботу в збірній команді, тому що ти як тренер, ти себе повинен ще проявити. Молодий, але я можу, да, тобі запропонувати роботу у Москві, у центральному спортивному клубі військового морського флоту. Ти згоден? Я кажу, так. І я пішов працювати туди, і в мене була зарплата дуже низька, але я був одним з провідних тренерів, бо там, якщо ти в ВМФ, ти повинен бути офіцером. І тоді ти маєш велику зарплату. І... А я був вільнонайомним, але був тренером. І мені дали поручення, я розпізнав інформацію з міжнародних таких джерел, що буде в Кореї буде на Олімпіаді жінки. І ми почали готувати групу жінок. І дуже була гарна група жінок, і вже було 5 таких екіпажів з воєнно-морських сил, що коли то оголосили, що і почались відбіркові змагання збірну команду, то всі 5 зразу були там, з військових сил. І все. Але мені не запропонували позицію тренера збірної команди. Мені сказали, дуже тобі дякуємо, але Соболєв вибрав свого друга бути там. А я кажу, а як же, от я ж... А як же я? Так. А вони казали, ну що, якщо ти хочеш працювати далі з жінками, от у тебе є такий екіпаж з Дніпропетровська, Москаленка, Чуніховська, вони гарні дівчата.
можеш з ними продовжувати працювати. І на той час вони не були перший номер в тій команді, яка була. Бо ті дівчата, коли вони відбиралися туди, вони займалися вітринним спортом 10 років, дехто навіть більше. Вони були з Ленінграду, з Севастополя. А ці були новачки, так? А чим були новачки? Лариса прийшла з морського многобор'я, і Ірина теж така. Вони були новачки, і в них досвіду не вистачало, але характери, дніпропетровці, характери справжнісінькі дніпропетровці. І ми почали з ними працювати, і дуже скоро вони стали чемпіонами Радянського Союзу і перемагали всі відбіркові змагання і поїхали на чемпіонати світу під кінець кінців на Олімпійські ігри в Кореї і здобули там бронзову медаль. Що ви відчували, коли перші ваші вихованці отримали медаль? Ви пам'ятаєте це почуття? Ви взагалі завжди вірите в них? Чи є якийсь про це відсоток? Перша медаль була чемпіони світу в Америці, в Каліфорнії, Лонг-Біч. І тоді був ще СРСР, і піднімали червоний прапор, і грали гімн Радянського Союзу. І я стояв там на трибунах, і один американець каже своїй жінці: «Слухай, Мері, я ніколи не думав, що я тут, в Каліфорнії, буду стояти отак от і слухати, стоя слухати, як тут грають радянський гімн і піднімають прапор». І я тоді був дуже гордий, що ми заставили їх. Це ж була ще й політична певна гідність, так? Це була. Чому кремінь? Хто придумав кремінь? Хто перший сказав? Не скромніше так. Скажіть. То був Гусенко молодший був, Славко Гусенко. То було в 94-му році. Так. І то він сказав кремінь. З якого приводу? Пішло. І на Україні так і тільки звали кремінь, але там того не знали. Ну ви згодні, що ви кремінь, що у вас є щось таке? Ну, може, щось кремінь. Є. Кремінь, це що, які якості? Це твердість? Ну, ми ж дніпропетровці. Це іскра, яку можна висікти, так? Правильно? Так. Тобто це не тільки твердість, це ж ще й іскра. Так. А із іскри що? Полум'я? Так. І це є найважніша місія тренера. Висікти іскру? Висікти іскру і розпалити полум'я. Бо спортсмени то не є такий сосуд, який треба залити і все. О, зробили. То є полум'я, яке треба запалити. Весь час треба запалювати. Запалити треба, і він буде горіти. Спортсмени повинні горіти. Якщо вони не горять, а тільки заливай, а горіти не будемо, то не є спортсмен. А що такого класного у вітрильному спорті? Ну, це, по-перше, це красиво, як зараз модно говорити, да? Але це красиво, коли ми бачимо на водній гладі вітрильничок, там щось, да, це романтика, там червоні вітрила, знаємо цю історію, да? Це якась така лірика. Але спорт вітрильний – це трошки інше, так? Ну, я вам скажу, це не тільки в вітрильному спорті, навіть в будь-якій отраслі. Що ви робите? Ви робите вино. Що ви хочете? Ви хочете бути найкращим. Ви граєте на піаніно? Якщо ви маєте характер і маєте хорошого вчителя, він вам скаже: ти повинен бути найкращим. Що ви робите? Чи ви робите картину? Ви не тільки хочете гроші за неї, а ви хочете, найперше, ви хочете, щоб люди, коли побачили ту картину, що б вони сказали? Вау! Вау! Щоб вони відкрили рота
і може нічого не сказали, тільки відкрили рота широко і дивилися, і не могли моргнути. Ото є ваша ціль. І так же в спорті. А якщо вітрильник? Ви катаєтесь на вітрильнику, то, то дуже такі почуття, як на планері ви їдете. Якась планер, він же не має мотору. Він свобода і адреналін? Летить. Він тільки летить, і ти як птиця летиш. І так же вітрильник, в ньому нема мотора, він тільки має вітер, і ти почуваєш, як там шепчуться ті хвилі. А ви любите ходити під вітрилом, не змагаючись просто? Я люблю. Люблю. Доводиться? І я люблю такі вітрила. Я люблю такі старенькі човни, дерев'яні, щоб вітрила були такі, щоб то було почуття вітрила. У мене таке враження, що вам 15 років, ну 18 максимум, чесно. А син ваш спортсмен? А він був теж вітрилами займався, він був чемпіоном України з юніорів, але коли він переїхав до Австралії, він теж був на великих човнах, спочатку займався. Але потім оженився, і треба було вже родиною займатися, онуків давати їм щось їсти. А онукам скільки років зараз? Онучка в мене 6 років, а онук 3 роки. А, ну ще маленькі. Ну вже під вітрами пускають їх, чи, чи мама боїться? Ні, ще ми їх брали до океану, і вони зі мною були на моєму човні, на моторовці. Але під вітрилами вони ще австралійці не австралійці люблять цей спорт? Ну, як вам казати, якщо там все життя навколо океану. І можна назвати національним австралійським спортом? Це спорт? Є національний австралійський так? спорт. Так? На Олімпіаді в Лондоні в 2012 році, в 2012 році, Австралія була країною номер один в парусному спорті. Ми виграли 3 золотих і 1 срібну медаль. І ми послали туди 12 людей, і 10 з них принесли олімпійські медалі. Там. І вітрильний спорт був тоді номер один спорт в Австралії. А традиційно в Австралії плавання, то є спорт номер один. Скажіть мені таке, якщо в Австралії це національний вид спорту, то там же ж є свої тренери, так? Крім своїх спортсменів. Утім, запрошення отримав тренер з України, з Дніпра, з Дніпропетровська, тоді ще Віктор Коваленко. І почав приносити Австралії медалі. Як так сталося? Там нема своїх тренерів? Я сам не знаю. Запросили, я поїхав. Ну, для вас це просто, але вони на вас оком кинули. Ну, якщо ми до того вигравали все, то вони вирішили, нам це і потрібен, так? Все, що було. Ми були і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу багато разів, і були спортсмени року в світі, і якщо тут на Україні казали, о, це є великі спортсмени, вони кажуть, а у нас є ще тренер. А ви тренер? Ну, дуже добре, дуже добре. Ми вас поздравляємо, спортсменів, а там дуже добре. В Австралії по-іншому ставляться до тренерів? Ну, трошки інше, але теж треба було доказувати весь час. І нове покоління приходило і знову доказувати. І нове покоління приходило і знову доказувати, що у нас є школа, у нас є, і може я приніс їм трошки дніпропетровського характеру туди, і дніпропетровської системи. І дніпропетровці мені допомагали, і Євген Брасловець був там, робив нас національним тренером деякий час, потім повернувся до Дніпра і тут продовжував свій. Послухайте, про вас написали книжку «Медалмейкер», так? В Австралії.
Їй не в Австралії. В Австралії? Її написали в Америці. В Америці. А видали в Швейцарії. Видали в Швейцарії. Так, громадянин світу вже Віктор Коваленко. Ви маєте медаль австралійську, так? Орден. Орден. Так. Ви при цьому заслужений тренер України. Тобто, ви востребуваний... Заслужений тренер СРСР. А, СРСР ще. Востребуваний скрізь. Але цікаво, що за свої дві медалі на Олімпійських іграх за золоту і бронзову медаль мені дали почесне звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України. І я тоді спитав навіть в Києві, спитав, як же так, що ж вище, який вище в мене є титул? Заслужений тренер України чи заслужений працівник України? Що вище, так? Хлопці отримали хрест за відвагу, дівчата отримали теж ордени, і там наші всі начальники обласні теж отримали ордени за підготовку олімпійських чемпіонів, а мені дали... Заслужений працівник. Заслужений працівник фізичної культури. О, та спорту, забув. Да. Ну це щоб не розслаблялися, бо спортсмен він виросте, він досягне якогось віку і піде, а тренер нам вже потрібен. Да? Що ж, одразу йому даси якийсь хрест, то все, зазнається ж. Ну я скажу, що так, ми теж тренери, ми такі, як то кажуть, амбіціозні люди. І ми пройшли дуже гарну школу. Я коли був на Метеорі, у нас були такі дві великі башти на стояли на стадіоні такі, і там на одній були 10 кращих спортсменів Метеору, так і було написано. 10 кращих дошка спортсменів. Дошка пошани така, да? Ні, то було прямо на стадіоні, там, де люди йшли на роботу. А-а-а. Через стадіон, вони йшли з Тітова через стадіон, де центральної проходної на ЮНЗ. Так, зрозуміло. І вони йшли, і там стояли ті такі башні. Вони не були башні великі, а такі, як арматурні башти. І було написано «Найкращі спортсмени Метеора». І друга башня, десь 2 метри від того, «Найкращі тренери Метеору». І ми, коли були спортсменами, ми робили дуже багато. Тільки щоб на тій башті побути. Тільки щоб люди, котрі йшли, щоб побачили і казали, о, дивись, це є наш Віктор там. О, вже на третій позиції, добре, росте хлопець. І то був найвищий стимул. І теж, коли тренером став, теж думав, як ми там найвищу ту. І робили. Не... Скільки років ви в Австралії? І не думали, що якби там отримати нагороди. У мене була така ситуація, що мої спортсменки Москаленко і Пахольчик виграли чемпіонат світу в Америці. І за те давали такий почесний знак. І олімпійська медаль мене була, і чемпіони світу. І за те давали почесне звання заслужений тренер СРСР. Ну, Пахольчик, вона була з Білорусі, її тренував тоді Іванов, а я був з Дніпропетровська. І ось я читаю «Радянський спорт» газету, і там написано, а то вже був такий... 90 роки СРСР вже розпадався. Занепад уже радянщини, і там, да? Сказали, що сьогодні відбулася остання колегія спорткомітету СССР, СРСР, і останнім і присвоєно останнє звання заслуженого тренера СРСР Іванову Володимиру Михайловичу. А мені жінка каже, ну а ти? А я кажу, до мене ж часу нема то робити. І ми зараз їдемо до іншого змагання, а потім чемпіонат світу в Австралії. З Москаленко поїхали в 91-му році. І нема часу тим займатися. То треба, це ж треба ходити, пороги обивати. Пороги обивати, питати всіх, кланятись. Пошліть мої документи.
Нема часу, нема, нема. І потім, коли ми ще перенесли багато медалів, і потім ми їхали через Москву, і я зайшов в спорткомітет, мені там кажуть: «Віктор, ми тебе поздравляємо, у тебе стільки успіхів було, і зараз ви от виграли, і на чемпіонаті світу були в Австралії, друге місце». Я кажу: «Ну як же, програли, другі були, американці виграли». А друге – це програш для вас, так? Так, ну як же, ми ж дніпропетровці. А потім вони кажуть: «Ну, поздравляємо». І хтось сказав, і заслужений тренер СРСР, мабуть. Я кажу: «Ні, не дали, закрили вашу лавочку, контору». Вони кажуть: «Як не дали? Як не дали?» Бере телефон і каже: «Филипп Филиппович, зайди до мене». Той зайшов. Ну, там у нас в книзі є місце вписати ось нашого тренера. Він каже: «Знайдемо». Приніс книгу, вписали. Председатель відкрив сейф, дістав значка, держи, держи. А потім каже: «Стоп, не то». Взяв з сейфа пляшку коньяку, налив туди. Нормально. Кинув туди значка, каже: «Пий. Ну, за твої успіхи, щоб не останні були. Поздравляю, заслужений тренер СРСР». І я випив. І він випив. І ті, хто були там, вищі люди спорту радянського, випили. І отак мене персонально поздоровили. Тобто останній був все-таки не Іванов, а Коваленко. Так. І в мене була та ще така історія в Австралії, коли я подав на громадянство в Австралії. Там я був як permanent resident, у мене був в українському паспорті штамп, який мені давав змогу їздити і бути австралійцем, жити в Австралії. Я зміг би усе життя жити в Австралії і не мати австралійського паспорту. Але коли я у човні, і коли я кожен день у човні під австралійським прапором, і коли ми змушуємо світ вставати, коли австралійський прапор піднімають, я теж хотів бути австралійцем. Я написав таку заяву, що прошу мені дати громадянство. Вважати мене австралійцем, так? Так. І вони мені прислали відповідь. І вони написали, що згідно з нашими законами, ви повинні прожити 2 роки як permanent resident, а ви вже маєте більше, але останній рік ви не маєте права виїжджати за кордон, але якщо ви виїжджаєте туди по своїй роботі, і та робота є beneficial for Australia, для Австралії. Тобто вона дуже важлива для Австралії. А не вони написали, але з нашого розуміння ваша робота не є така. І тому вам ще треба чекати і не виїжджати за межі Австралії. І коли у вас буде 1 рік, ви не виїжджаєте, то ми будемо знову пересматривати це. І якщо б вони написали просто, ну, підожди ще там 5 років, я б підождав. Але коли вони мені написали, що моя робота не дуже важлива для Австралії, я так і позвонив своїм друзям теж догори і сказав: «Ну що ж таке, мене там образили цим». І через півгодини мені подзвонили персонально, сказали: «Вибачайте, наш офіцер зробив велику помилку, і ваша справа буде пересмотрена дуже скоро».
І ми сподіваємося, що все буде гаразд. Це подзвонили там з Канбери, з столиці. І потім наступного дня передзвонили знову і сказали, ми вас поздоровляємо, вам буде... Буде вам громадянство. Громадянство Австралії. І в той же день подзвонили і сказали, що міністр громадянства Австралії вибачається перед вами і хоче вам персонально вручити твоє громадянство. Там же, я думала, він у відставку вже подав там згоду, ні? Там як, там вони збирають всіх людей і до, як то в нас кажуть, райсполком чи горисполком. І так ратуша. Вони хором присягають Австралії і потім їм вручають ті громадянство, такі бумагу. Ну, а мені сказав міністр, що ми вас, він хоче персонально вам вручити ту громадянство, і тільки скажіть, де і коли. І я їм зразу сказав, а я буду на змаганнях в грудні, і це буде в Мельбурні, в такому-то клубі, на міжнародних змаганнях. І вони казали, так, міністр сказав, що ви можете приїхати, що він туди приїде, ви можете запросити 50 гостей туди на ту зустріч. І ваші жінка та син, ми оплачуємо їх переліт з Сіднею до Мельбурну. І він персонально мені то вручав. Ну, то було дуже цікаво. І то ви можете диктувати умови, я вам скажу, вже кому завгодно. Якби ви сказали, що ви хочете в Дніпрі приймати громадянство Австралії, я думаю, вони б погодилися. До честі Австралії, бо ми повинні сказати, що вони завжди говорять, коли про мене, вони кажуть, що це є австралієць українського походження. І ми якби теж, ми завжди українці, де в Австралії, в Америці, завжди українці. Ми маємо теж, якщо ти говориш, кажеш, що ти українець, то ти повинен тебе себе вести, що може хтось тебе зустрічає один раз на житті, і вони скажуть, що о, всі українці такі, як він. І ми повинні бути. І ми допомагали, коли перед Олімпіадою приїхали, зорганізували там консулат український, щоб зорганізувати, допомогти українським спортсменам і допомогти українським тренерам і офіційним делегаціям там підготуватися до Олімпійських ігор в Сіднею, зорганізували консулат. Ми дуже допомагали тому консулату і знайти, де жити, і де розмістити, бо в нас же зв'язки з українцями були там, і вони допомагали, і все, і що могли, то зробили. І вони дуже там себе зручно почували, і робили велику справу, І тоді віце-консулом там був молодий такий, чоловік, дуже гарний чоловік, і ми його всі дуже поважаємо. Його ім'я, він був віце-консулом Вадим Пристайко. А позавчора його назначили, президент його назначив міністром закордонних справ. Ну, а він починав в Сіднею віце-консул. Ну, тобто українці в Австралії. Чоловік в почті. З великої букви. Скажіть, пане Вікторе, скільки років ви в Австралії? Ох. О, складне питання. 21. 21 рік ви в Австралії. А скільки років ви громадянин? 18. Нормально. Але ви українець. А, українець. Я австралієць українського походження. Про вас збираються знімати кіно. Правда? Так, я чув це і... Ну, це ж не анекдот, це ж правда. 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 Коли ви про це дізналися? Ну, я дізнався про це... Взагалі, у вас спитали? Не спитали, так. Можна ми про вас знімемо кіно, так?
питали, так. І я сказав, що не треба. Є. Вони там хотіли зняти фільм про вітрильний спорт і показати світу, який то є чудовий спорт, які люди там є, які вони сильні. І як вітрильний спорт, він пройшов через життя всіх країн. Австралію, хто її відкрив? Хто відкрив Америку? Хто ті човни відштовхнув від берега? В Іспанії, в Англії, в усіх країнах, щоб вони вийшли в океан під вітрилами і відкрили ті береги. Світ. Хто їх відштовхнув? Офкос, жінки відштовхнули, щоб чоловіки помахали верхово. Давайте, ми вас віримо. Благословили. Так, ми зараз не про спорт, ми зараз про вас. І отже, вони подзвонили. Це Голлівуд чи хто це? Ні. Там фільм буде робити така компанія, вона міжнародна компанія, і в неї штаб-квартира в Швейцарії. Угу. Тут такий копродакшн. Там копродакшн Україна і Австралія. Угу. Але збирали гроші там, щоб тільки дати старт цій програмі, збирали гроші з усього світу. Угу. І всі люди, які займаються спортом, вони і знали, що треба зробити фільм про вітрильний спорт, а потім вирішили, що моя доля в вітрильному спорті теж цікава і треба показати вітрильний спорт справжній через мою долю. Вас вмовляли? Показати, що головна частина вітрильного спорту – це все ж не човни, а люди. Люди. Це точно, так. Да. Вас вмовляли чи ви швидко погодилися? Ну, я був гордий, що то так є, але з іншого боку я розумів, що це буде брати багато часу, багато енергії, щоб консультувати. І навіть мій сьогоднішній приїзд до Дніпра, то не тільки я приїхав побачити, не приїхав побачити своїх родичів та друзів, це мене з фільму, бо в мене після Марселі я повинен бути літіти до Сідні, там у мене є велика робота з нашими вітрилами, ми повинні бути щось переробити і потім їхати до Японії, їх спробувати на олімпійській воді, але я приїхав сюди, це бере час, і час, енергію. Енергія повертається, бо я тут зустрічаю таких людей, котрі віддають енергію. Ви я їм даю скільки? Свою енергію. Скільки тому ви були тут? Років 2-3, так, в Україні? Ні, я кожен рік приїжджаю. Кожен рік приїжджаєте? Я люблю своє місце. Дніпро – то теж велика енергія. То не є річка, яка тече там десь і поповняється з фабрик. Це є Дніпро з великої букви. Я дякуємо тим людям, що задумали це кіно, тому що ви сьогодні тут. Ми дуже за вами сумуємо. Насправді, коли ви приїжджаєте, це завжди подія. Я знаю, що і журналісти вас люблять, і ви така щира, сонячна людина, яка віддає. Я розумію, чому з вами перемагають. Ну, тому що ви віддаєте. Ну, щедро ділитеся взагалі. Це правда. Ну, це ж так і є. Є така річ в Австралії, до якої ви так і не звикли? І не прийняли? Таке, що ну зовсім інше? Чи вже ні, багато, порозумів? Дуже багато я прийняв. І за чим я сумую, буде сказати? Так. Сумую за культурою. Ми все ж таки, ми діти нашої культури, наші пісні, наші танці, а особливо пісні. Пісня – це є душа нації. І коли співають по-англійськи, я навіть не чую,
що вони там поють. Тільки не відгукується, так? Чую музику. Музику. Я дуже, дуже люблю музику. Я чую музику, я таки плаваю в тій музиці. Коли-деколи я причуваюсь до слів, а коли співають українські пісні, вони йдуть в серце зразу. Бо слова і музика єдині. І вони, коли співають, то є до серця. І у нас теж є українські пісні, і сучасні пісні, і там дуже багато таких талановитих українців, які зорганізовують такі сюрпризи. У когось день народження, але, може, когось нагородили. В мою книгу війшла одна фотографія, де ми зображені з колишнім принцем Іспанії і його жінкою. Ми зустрілися на Олімпіаді в Афінах, і він такий підійшов до мене, обняв: «Віктор, дуже радий тебе бачити, я хочу тебе познайомити з своєю жінкою». А я кажу: «Я бачив ваше весілля на телевізорі». І він каже їй по-іспанськи: «Це мій добрий друг Віктор, і ми разом з ним тренувалися перед Олімпіадою в Барселоні». І почав їй розповідати, і ми так побалакали. І він потім підізвав свого іспанського тренера і каже: «Алехандро, зроби нам знімок з Віктором». Я би не сказав йому: «Слухай, зроби мені знімок з Филиппом». А коли він скаже: «Зроби нам знімок з Віктором», я не мог відмовити. Оце іспанський тренер на вас, мабуть, там зуб наточив. Так, і тепер, він... Да? Ні, ми дуже добрі друзі. Нормально. Дуже добрі друзі, бо ми з іспанським тренером, я йому, коли він приїхав на Олімпіади, до Олімпіади в Москву, в Таллін, Олімпійська Олімпіада, в 80-му році. Він тоді програв чемпіонат світу, і я йому казав: «Твій час тут, ти будеш олімпійським чемпіоном». І він виграв. І ми з ним дуже гарні. І от такий був випадок. І він мені через півроку прислав той знімок. А зараз той принц, він король Іспанії, Філіппе. Бачите? Його жінка Летісія, в ньому двоє. А все тому, що це ви з ним сфотографувалися. Тобто ви не тільки медалмейкер, ви ще й кінгмейкер. Ні, в нього був батько, король Іспанії Хуан Карлос. Ясно. І в нього діда був король Греції, олімпійський чемпіон з вітрильного спорту. І сам він, Филиппе, дуже гарна людина, дуже гарна. Він був яхтсмен, і він був шостий на Олімпіаді в Барселоні. І він виносив прапор Іспанії до Олімпійської Барселони. Що там було, там все взірвалось. Я не уявляю собі, щоб ви про кого-небудь сказали погане слово. У вас всі прекрасні, всі чудові, всі дуже гарні люди. Дякую вам за це. Ви те, що я сказала раніше, ви світло, ви вітер, ви політ. Приїжджайте ще до нас, чекатимемо на стрічку. Дякую. Приїдете, ми її з вами обговоримо, розкритикуємо або похвалимо. Але я знаю, що критикувати буду я, хвалити будете ви. Це точно. Дякую дуже. Дякую вам. Це був Кремінь, медалмейкер, кінгмейкер, як ми тільки що дізналися. Це жарт був. Дуже світла людина, видатний тренер. Віктор Володимирович Коваленко, який зараз живе в Австралії, але дуже любить Україну і жодного шансу побувати тут не пропускає. Дякую вам. Дякую вам до за побачення. Все. До Дякую побачення. Вам за те, що ви робите спорт, щоб всі бачили.